Вітаю всіх! Я хочу подякувати року, який відходить від нас, який пішов. Хочу подякувати за те, що театр працював добре, гарно. За те, що в театрі було дві прем'єри відбулося, за те, що в театрі відбувся міжнародний театральний фестиваль «Відлуння», за те, що актори працювали на виставах, за те, що глядачі приходили на вистави, і за те, що ті, хто прийшли до нас вперше, приходили вже потім вже декілька разів, і я маю надію, що вони прийдуть до нас ще в слідуючому році. Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати, щоб ви були гарні, щоб ви були добрі, щоб ви були гармонійні, комфортні, здоров'я і миру в Україні і в світі. Цього найкращого.